Які ще ноу-хау українці можуть перейняти інші армії світу? І які технологічні висновки можна зробити з війни в Україні? Про все це ми поговоримо із Андрієм Крамаровим, військовим експертом, офіцером резерву Збройних сил України. Пане Андрію, добрий вечір. Вітаю вас. От щойно в нашому ефірі був сюжет про технічні інновації у нинішній війні з Росією. А як ви розцінюєте ці зміни і, власне, їхній вплив як на цю війну, так і загалом на ведення війн майбутнього? Ну, взагалі, війна в Україні, можна сказати, що вона, знаєте, змінила дуже сильно підхід навіть до війн. От як от вже відомі всім свої статті журналу The Economist сказав Валерій Федорович Залужний про те, що, от, наприклад, в нашому контрнаступі, ну, виявилися відверто якби недієвим розрахунки з урахуванням методик, способів ведення війни країн НАТО. І тут от питання, ну, не тільки там в тих технологічних таких тактичного рівня рішеннях, от як, наприклад, там наварювання оцих захисних екранів, якими користуються, як і ми, так і росіяни, це там більш масове застосування доволі компактних, ну, FPV-дронів від першої особи. Це загалом і ведення війни в умовах, коли дуже сильна медійна компонента, і от інформаційний аспект – це протистояння їй. В Ізраїлі з Україною дещо інша ситуація. Ізраїль балансує, ну, на, скажімо так, на балансі інтересів світових, там, арабського світу, їх інтересів в арабських країнах, його партнерів Заходу, там, перш за все, Сполучених Штатів Америки. В той час у Ізраїля доволі сильна власна військова компонента, і він набагато менш залежний від, наприклад, там військової допомоги, так, ніж Україна. Україна ж, в свою чергу, опинилась, ну, в більш виграшній ситуації щодо аспекту морального, тобто, ну, що армія є загарбник, є там відверте зло, ми якби країна, яка 100% постраждала, тут ні в кого питань не було. Але, знову ж таки, за рахунок більшої залежності від західного озброєння, ми мали на інформаційному фронті дуже сильно відпрацьовувати для того, щоб, ну, відверто там вибивати для себе ті чи інші поставки зброї. І це також є, ну, певною новелою уже у військовій справі. Ну і загалом підтримка правильного градусу і роботи як на полі бою, то, чого не було раніше, і підтримка одразу ж інформаційної компоненти, політичного аспекту, тобто, де потрібно, от Ізраїль зараз працює за більш класичною схемою, тобто ми робимо те, що вважаємо за потрібне, а потім будемо пояснювати. Загалом зараз навіть от наш ворог, він одразу ж намагався активно вмикати пропаганду, пояснювати, що насправді там це ми, військові злочинці, займатися підміною поняття. І на цьому фронті також треба стояти. До речі, хочу сказати, що от у бойовиків Хамасу, там у них вже є один пропагандист, який там був спочатку жертвою обстрілу, потім військовим, потім він там був нібито полоненим. Сьогодні він виліз на фотографіях ніби як вже представник преси. Вони також з цим активно працюють, а це значить, що такі способи ведення війни, ніж це ми, крім класичної на полі бою, вони стають загалом як стандартним вже для будь-якого військового конфлікту. А якщо брати фінансову сторону питання, от з вашої точки зору, глобально війна, вона йде до здорожчання чи навпаки до здешевлення? Я про що? От з одного боку, ми бачимо дорогі системи ППО, які нам постачає Захід, доволі недешеві теж і снаряди ті самі. А з іншого, відносно дешеві FPV-дрони, які спалюють ворожу техніку там на мільйони. Тож, яка глобальна тенденція з вашої точки зору? Я думаю, що тенденція насправді до здешевлення – це такий, ну, настільки суттєвий фактор. Так, от з'явилися там, наприклад, FPV-дрони. Проте є розуміння про, наприклад, підвищення точності снарядів. Для цього потрібно виготовляти снаряди, от як по типу Excalibur, які є високоточними з додатковим GPS-наведенням. З одного боку, можливість є наносення
атаки ударними БПЛА, як от Шахет-136. А в протистояння ним потрібно зараз придумувати, скажімо, більш дешеві способи, ніж випускати по них просто там дуже дорогі ракети зенітно-ракетних комплексів. Потрібно виходити з того, що, наприклад, там використовувати дешевий снаряд, але, наприклад, на дорогі установки. Це як, от, наприклад, системи Skynex з гарматами Relicon, які використовують ніби класичний дешевий зенітний снаряд. Проте сама система, яка його використовує для того, щоб бути ефективною, має в себе містити ряд сучасних технологій, досконалу радіолокаційну станцію. І відповідно, знову ж таки, тобто ми використовуємо, от тенденція така, що використовуємо ніби більш дешевий боєприпас, але при цьому для того, щоб він був достатньо ефективний в сучасних інтенсивних умовах війни, потрібно для нього доволі дорогу матеріально-технічну базу. А окрім наземних інновацій, до речі, прогреміла ще одна революція в водах Чорного моря. Це ударні дрони, я маю на увазі. Як вони змінили розклад сил в акваторії? І які перспективи, з вашої точки зору, для Чорноморського флоту? Якщо можна, не дуже довго, бо у нас хвилина часу буквально лишилася. Загалом морські дрони України повністю змінили підхід до побудови військово-морських сил. Тому що при їхній дальності там до 1000 кілометрів дорогі дуже кораблі, вони стають фактично надзвичайно вразливими для набагато дешевшого типу снаряду. При цьому зараз, знову ж таки, при вибудові безпеки будь-якої там, наприклад, флотилії або нам авіаносної групи, до прикладу, потрібно враховувати ще і цей ризик, тобто потрібно поки що йому протидію не знайшли. Але, в принципі, я думаю, що це не за горами. Тобто ми побачимо, як Чорноморський флот забереться геть, да? Я так розумію, з Криму. Зрештою. Я думаю, що Чорноморський, ми побачимо в якийсь прекрасний день, як Чорноморський флот, як, скажімо, як бойова одиниця просто перестане існувати. І це прекрасно. Будемо чекати на цю мить. Я вам дуже дякую за розмову. Це був Андрій Крамаров, військовий експерт, офіцер резерву Збройних сил України.